Країна потребує реформ, і одна з них – реформа децентралізації влади. У 2016 році з державного бюджету місцевим бюджетам об'єднаних територіальних громад на розвиток інфраструктури передбачено субвенцію – 1 мільярд гривень. Кошти чималі. І куди їх спрямовувати, на розв'язання яких нагальних питань громади мають вирішувати самостійно? Як сьогодні живе єдина в нашій області об'єднана територіальна громада Куцурубська на Очаківщині, бачила Марія Савицька. До першої об'єднаної громади в Миколаївській області Куцурубської, окрім одноіменного села, входять ще Іванівка та Ясилки. На території проживає майже 4 тисячі чоловік. В травні минулого року громада першої в області та однією з перших в Україні підключилася до реформи і почала процес об'єднання. Не секрет, що жителі спочатку поставились з насторогою до майбутніх змін. На той час важко було прогнозувати результати, та й довіри до запропонованих державою змін не було. Певний час тривали консультації, переговори, навчання тощо. І от 5 останніх місяців громада живе за новими правилами. Тепер вже мало хто з місцевих висловить своє невдоволення, адже плюси очевидні. Раніше в нас бюджет нашої громади був 9 мільйонів, разом Івановської сільської ради і Куцурубської 9 мільйонів, то зараз він майже 12 мільйонів. Є різниця, так? Збільшений на понад 9 мільйонів бюджет для сільської громади відкриває широкі можливості. Але спершу необхідно було вирішити організаційні моменти. Тепер місцевим жителям не треба їхати до районного центру, адміністративні послуги надаватимуть на місці. Насамперед ми створили, значить, виконавчі служби, створили відділи, фінансовий відділ, соцзащити, соцзахисту відділ, відділ освіти, молоді, спорту і медицини. Ми вже свої питання майже вирішуємо всі на місцях. Якщо людина раніше їхала до району, то зараз більш вже ми все надаємо свої послуги. Зараз ми з 1.04 відкриваємо відділ держреєстрації і майна. Переходить до нас паспортизація на місця також. Роботи додавалося і дівчатам моїм, і всім решта. Дуже додавалось роботи багато. Це для нас зовсім новий, як би сказати, механізм, тому що ми напряму працюємо з обласною радою, з обласною адміністрацією. Бюджет в цьому році ми здавали свій на область, прямо на департамент фінансів, тобто самостійно, без фінансового відділу. Тому роботи дуже багато, але мені подобається тим, що ми можемо самі, як би сказати, зараз громада вирішує, куди направляти кошти. У нас і сьогодні будуть збори сільські по вирішенню того, куди направляти будемо кошти, які нам буде виділяти на розвиток інфраструктури. Дохідна частина бюджету Куцурубської об'єднаної громади – майже 12 мільйонів. Цілком реальні цифри, враховуючи наявність на території великої кількості успішно працюючих підприємств. А також субвенції, яку держава надає на розвиток інфраструктури. Складає вона понад 5 мільйонів гривень. На що витрачатимуть ці гроші, громада вирішує самостійно. Єдине, на чому наполягає керівництво сільської ради, аби розподіл відбувався пропорційно кількості населення. Селяни кажуть, в першу чергу необхідно ремонтувати дороги, відновлювати вуличне освітлення та реконструювати водопровід. В першу чергу це освітлення люди хочуть, дороги, в якому стані в нас, ви всі бачите, в кожному це районі проблеми, і водопостачання, заміна мережі, труби, все, вся система майже вже вона відпрацювала своє. Треба все замінювати. І місцева школа, і будинок культури вже відчули переваги нової реформи. І там наповну тривають ремонтні роботи. Раніше через обмеженість фінансування грошей на подібне можна було очікувати місяцями, якщо не роками. Тепер навіть дрібні проблеми вирішуються набагато швидше. Клуб найближчим часом отримує подарунок, про який мріяли чи не з першого дня введення будівлі в експлуатацію. А сталося це 30 років тому. Ми чекаємо цього дуже довго, ми чекаємо со дня відкриття цього. Дело в том, что этот дом культуры, единственный дом культуры, который находится в красивом состоянии, но не отапливался практически с открытия. А сейчас перспективы есть? Есть. Нам поставили котел, завезли, и мы надеемся, что все-таки сделают еще централизованное отопление, которое будет в каждом из зданий, которые на сегодняшний день работают.
Наприкінці березня Куцурубська громада провела загальні збори, де звітувала сільський голова Інна Копійка. Але головне питання – розподіл тих самих 5 мільйонів державних субвенцій. Тож в селі Іванівка відбудеться повна реконструкція водопровідної мережі. Домовились про ямковий ремонт доріг, які поєднують населені пункти об'єднаної громади. Частина грошей піде на соціальні проекти. Тож планів багато. Куцуруб починав першим. Власне, поки що ця об'єднана територіальна громада єдина в області. І проблеми залишаються. Але тепер у людей з'явилася впевненість у власних силах. І в тому, що пройде небагато часу, їх села не впізнатимуть. Марія Савицька, Артем Болібов, крапки над «і».